Нові розцінки на опалення з 1 січня встановлені для 26 ліцензіатів – компаній, які постачають тепло на місцях у 14 областях України. Для людей ціни по різних регіонах підвищаться мінімум на 16, максимум на 24%. Тепер тариф буде однаковим як для населення, так і для бюджетних установ. Це стало можливим після постанови Кабміну про зміну коефіцієнтів для ціни на газ, кажуть в НКРЄКП. Що зазначений перегляд тарифів пов'язаний в першу чергу також із зміною вартості паливної складової, із зміною вартості покупної теплової енергії та тарифів на виробництво теплової енергії. Для населення відбувається зростання, яке не перевищує зростання вартості природного газу, прийнятого рішенням Кабінету міністрів України. Для бюджетних та інших організацій відбувається зменшення тарифів на постачання теплової енергії та інші комунальні. У Запоріжжі вартість опалення зросте на 20%. Тепер містяни сплачуватимуть 1235 гривень за гігакалорію. Але є й способи заощадження. Один із найдієвіших – встановлення індивідуальних теплових пунктів. Олена Сергіївна демонструє обігрів батарей у власній квартирі. Отоплення нормальне для мене. Не гаряче. Було раніше, я не могла притронутися. Ось так було отопительний сезон. Вночі до 20 градусів тепла, вдень 21-22. Температура у п'ятиповерхівці по вулиці Гоголя приблизно однакова у всіх квартирах. Регулюють показники мешканці самостійно. Зараз в батареї ми подаємо температуру 43 градуси, на виході із дому у нас 37 градусів. Ну, то есть разница между самой горячей батареей и самой холодной 6 градусов. То есть это очень хороший показатель. 80 квартир і близько сотні мешканців. Два роки тому місцеві об'єдналися в ОСББ. Одразу вирішили не зволікати і встановити ІТП. З новим устаткуванням зимують вперше. Замінили вікна у під'їзді. Кажуть, зміни відчутні. Сума кредиту у нас 640 тисяч. Це ІТП і балансировка. Вот. Ми взяли по теплому кредиту програму. У нас компенсація, по-моєму, була, так як у нас було багато субсидіантів на той момент, у нас компенсація була 352 тисячі. В прошлом году в ноябрі у нас тариф був 21,49. В этом году у нас тариф, ми вийшли на 14,98. Вот. Тобто економія вийшла 31 з копійками процент. Кредит жителі будинку взяли на 5 років. До наявного ІТП додали й систему балансування. Це надало можливість регулювати подачу тепла у кожному зі стояків окремо. У нас были сложности с запуском торцевых подъездов, так как они не прогревались у людей. В квартирах было 14 градусов. Вот. Дети мерзли, люди обижались на то, что счетчик общий разделяют. То есть социальной справедливости никакой, начисления у всех одинаковые, вот, температура у всех разная. Второй, третий подъезд у нас перетопы были, до 30 градусов в квартирах доходило, торцы у нас холодные. Основные азы, которые изначально требуются от ОСББ, это, естественно, подготовить подвальное помещение или помещение, где будет находиться тепловой пункт, потому что все это устанавливается на трубопроводы, естественно, желательно бы, чтобы до этого был произведен ремонт этого всего. В плане того, что это будет качественно отражаться дальше и на работе ИТП. Потому что если поставить ИТП, а трубы негодные, естественно, это потом будет сказываться на нормальной работе теплового пункта. Впродовж 2018-го компании вдалося встановити 13 ИТП. За два останні роки – більше 30. Анастасія Полєшко, Сергій Регида, телеканал Z.